В школі. Ось ці зірочки, ви їх носите кожного дня. Ми вам зараз причепимо їх. І чим більше гарних справ ви будете робити в класі, в школі, тим більше на вашій, ваша булавка буде збільшуватися і на ній буде з'являтися багато-багато різних зірочок. Домовились? Ну що ж, вітаємо вас! Бажаємо вам міцного здоров'я, радості, щастя, всього вам за найкращого. Пам'ятаємо, що нас 40, і для кожного з вас ваша дитина наймиліша, найдорожча. Але поряд є така сама найдорожча, наймиліша дитина. А нас двох, їх 40. Тож, зрозумійте правильно, можливо, щось було не так, тому командувати парадом будемо ми. У нас є класний керівник, який для нас такий, як мама. До нас таких, як є, він звик і любить нас усіх так само. Усі роки веде в життя, вчить поважати і дружити, і проваджає майбуття, щоб в світі жити і творити. Тож вдячні за науку ми, і коли вийдемо зі школи, ми будемо справжніми людьми і не підведемо вас ніколи. Розгублені, беззахисні, маленькі. Колись уперше ми прийшли до школи. Ви нас зустріли, наче рідна ненька, і ми вас не забудемо ніколи. Ви стільки діточок добром зігріли, пораду дали, вислухавши вчасно. Від бідних щастя зуміли захистити, забувши про турботи власні. Моя учителько, привітна, мила, щира, турботлива, уважна, принципова, великодушна, лагідна та справедлива. Вас називають вчителька від Бога. Дякую вам, що ви вчили нас ці 4 роки. Ви навчили нас писати і читати, навчили нас бути веселими та добрими, навчили нас не сваритися. Величезне дякую вам. Несенсена, ви найкраща вчителька. Я вам бажаю щастя, радості і щоб вам щастило у вашій роботі. Дорога Несенсена, дякую вам, що ви нас так багато навчили. Хочу вам побажати щастя і здоров'я і всього самого найкращого. Ви були найкраща вчителька за ці 4 роки. Дякуємо за ці 4 роки в початковій школі. Ми будемо за вами сумувати. Шановна Нельсінь Славін, ми дуже раді, що саме ви стали нашу першу вчительку. Ви нас не тільки навчили, але й любили як своїх. Тож знаєте, ми теж вас любимо і не хочемо прощатися. Вчителю мудрий, вчителю добрий, нас научили, ви нас виростили. Дай Боже щастя вам, справжня людина, щоб мали терпіння, щоб мали сили. Як мати до діток, я сонце до квіти, горнулась до класу вона. І марна, і люба, і мила, і тиха, вчителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша, ніж сонце вона. У світі єдина і в серці одна, вчителька перша моя. Школа хай дарує позитив, поважає і цінує колектив. І діти поспішають на урок, і кар'єра хай злітає до зірок.
Дорога Неля Станіславівна, дякую вам за 4 роки тепла та любові. Ви найкраще. Дорога Неля Станіславівна, дякую за прекрасні 4 роки. Ви навчили мене багатому, чого я не знав. Дякую за те, що ви така розумна жінка. Бажаю вам успіхів у подальшій роботі вчителем. Дорога Неля Станіславівна, дякую вам за ці роки навчання з вами. Дякую за те, що ви були нам як мама, як подруга, за те, що вислуховували та розуміли. А також дякуємо за всі блискучі моменти, проведені з вами. Наша перша вчителько, дякуємо вам, що навчили грамоті, чарівним словам, що писати вчили нас і рахувати теж. Ми за це вам дякуємо, щиро і без меж. Міркувати, думати заставляли нас. І здружити зуміли наш великий клас. І взагалі, ми вас дуже-дуже любимо. Дякую вам за 4 роки. Станіславівна, ви найкраща вчителька на планеті. Ми вас дуже всі любимо і поважаємо. Дякуємо за всі 4 роки, які ви нам подарували. Ви саме добра вчителька. Діти, ми вас вітаємо. Батьки всі говоримо. Вітаємо! Вітаємо! Щастя і радості бажаємо! Вашому класі сьогодні 2 роки. Ось, дивіться, ну якщо батьки знайдуть сірники, то запалимо. Ніхто не курить. Зараз все є. Все є, Наля Станіславна, є. Ось все вже пішло. Яка красота! Дорога Неля Станіславівна, дякуємо за 4 щасливих роки та за те, що ви нас навчили. Бажаємо вам, щоб ваші наступні першокласники поважали вас, розуміли і добре вчилися. Дякуємо за 4 роки, що ви нас провчили. Ви були найкращою вчителькою. Бажаємо вам всього найкращого і щоб вам так пощастило, як і з нами. Ми проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла. Треба визнати всім прямо, що вона, як рідна мама, і підтримає, і насварить, розбере проблеми вмить. Ми ставали усе більше з кожним роком розумніше, а учителька із нас готувала дружний клас. Хай же сонце і сміється, то все в житті вдається. Ми засвоїли острок, найважливіший урок. Краще вчительки немає, кожен з нас це добре знає. Тож вітаємо її. Всі святкові ясні дні. Неля Станіславівна, ви найкращі!
Станіславівна, дякуємо вам, що дарували нам знання ці довгі 4 роки. За допомогою них ми всі перейшли в 5 клас. І нам дуже шкода, що ми від вас йдемо, але ми ніколи не забудемо те, що ви нам дали. Наталія Станіславівна, дякую вам за підтримку, розуміння. Дякую за правильні знання і віру в мене. Дякую за добрі поради і допомогу. Я вам бажаю продовжувати свій шлях успішної і важливої діяльності. Я вам хочу побажати крепкого здоров'я і бадьорості щодня. Я вас люблю і дякую за 4 роки навчання. Станіславівна, я вам дякую за те, що ви мене вчили 4 роки. Завдяки вам я став розумніший і певніший собі. Дуже прикро, що в 5 клас я переходжу без вас, але я буду до вас завжди приходити. Я вам бажаю щастя, здоров'я, щоб ви були завжди веселі та щоб вас завжди діти поважали. Дорога Нелі Станіславівна, дякую за всі 4 роки, які ви нам подарували. Наталія Станіславівна, ви для кожного учня як друг. Бажаю вам міцного здоров'я і вдячних учнів.